Інструменти боротьби із російською пропагандою обговорили дніпровські журналісти разом із першою заступницею міністра інформполітики Еміне Джапаровою. Пані заступниця підкреслює, жодна країна світу справді не знає, як протидіяти інформаційній війні. І завдання для України – з одного боку – зберегти свободу слова, а з іншого – захиститися від пропагандистської атаки. Міністерство інформаційної політики створили наприкінці 2014 року. Невелика команда у 40 людей працює із якісним контентом. Знімає документальні стрічки про окуповані території, створює соціальні ролики на тему євроінтеграції, видає книжки, журнали та газети, проводить виставки та фестивалі. Ми кажемо, що краще контрпропаганда – це правда, для нас це не порожнє слово. І сьогодні, як вже професійно, як перший заступник міністра інформаційної політики, піднімати, нести, доводити ці питання не тільки консолідуючи позицію українського суспільства на те, а чому ми маємо боротися за ці території, чому ми маємо їх повертати, намагатись налагоджувати зв'язки з відірваними фактично територіями, і в тому числі це міжнародна адвокація цих тем.